Ja, no. Не пусти, Валентина. Ти, блядь. Ну, туди вона злізе. А знімаш? Я. А то кляво. Я. То туди. Сюди лепа. Пазіка. Ну, було грізно. Спотняга, говори. Тільки мама, ну. Але там і сюди мама. Я. А в мене коли що? Не, Валентина. Я буду коти коли. То маленька мел. Ей, То Валентина. маленька мел. То маленька мел. Корспут му То лізе. маленька Ja, мел. bož, čakaj malo, zdaj se snimate.